Подарунки до Миколая. Маємо пропозицію до Миколая 2 парасольки за ціною 949 гривень. 949 гривень ви отримуєте таку одну модельку в повному автоматі на 10 шестисегментних спиць з позолотою фурнітурка. І другу парасольку ви отримуєте для вашої дитини, для підлітка. Також цю парасольку може використовувати доросла людина, яка йде в такій сумочці з шопер. Парасолька є в 5 відтінках. Це в нас такий бусковий колір, також рожевий колір, фісташковий колір, колір Тіфані, блакитна парасолька з таким шикарним відтінком знизу. Парасольки всі є в наявності, в хорошій якості, чекають вашого замовлення. 949 гривень, 2 парасольки для мами і доці.